А у столиці сьогодні представили новий мобільний додаток. Його назвали «Дія». Тепер отримувати державні послуги та зберігати важливі документи можна буде онлайн за допомогою смартфона. Як це працює, бачила Олена Логінова. Тепер прямо у себе в смартфоні можна користуватися документами в електронному вигляді та отримувати державні послуги онлайн. Вже завантажують у новий додаток «Дія» посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Наша мета – зробити так, щоб усі відносини з державою людина могла здійснювати за допомогою звичайного смартфона та за допомогою інтернету. У тому числі голосувати – і це наша мрія, і ми це зробимо, голосувати на президентських, парламентських чи місцевих виборах. Електронне посвідчення водія та техпаспорт у смартфоні вже можна пред'являти поліцейським. Вони перевірятимуть його через QR-код і номер в базі. У найближчих планах Міністерства внутрішніх справ створити цифровий образ паспорта громадянина України. Цифровий паспорт працюватиме через мобільний додаток «Дія» і дозволить посвідчувати особу під час медичного обслуговування, банківських операцій, під час отримання адміністративних, готельних, телекомунікаційних, бібліотечних послуг на пошті під час подорожей залізничним або повітряним транспортом в межах країни. Прем'єр Олексій Гончарук наголосив, уже цього року після аналізу найактуальніших державних послуг у міністерстві збираються оцифрувати половину з них. А за наступні 3 роки всі 100% послуг переведуть в електронний варіант. Ми почали з елементарного. З того, щоб в ваш смартфон закачати ваші найпотрібніші документи. Для того, щоб вам більше ніколи не доводилося стикатися з ситуаціями, коли хтось щось загубив, коли щось хтось вкрав. Ми розширюємо функціонал документів. Це означає, що за водійськими правами тепер можна буде купити квиток, наприклад, на літак. Тому що все одно це документ, який ідентифікує особу. Тобто всі зайві умовності, вони мають піти в минуле. Мобільний додаток «Дія» вже доступний для завантаження в Apple Store і Google Play. Працюватиме безкоштовно, плата за трафік не передбачена. Цього року функціонал додатку розширять. Внесуть автоцивілку, студентський квиток та паспорт громадянина України. Олена Логінова, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал Інтер.